коротенько проведу, пройдусь по проводці, по обіді, як ставити кнопку, як підключати. Нирну сюди, покажу, вон два дрота зайшло. От видно, зайшов общий шлейф і розділився на два. Два дрота пішло на ОБД, на 6 і 14 ногу, а два пішло за цією штукою, відкрутився болт і вийшло, не два, а три, вірніше, на кнопку, прийшли сюди. Тут ще є запалювання, але запалювання я вже під'єднав. Може інтенсивність фонарика зроблю меншу, да, так краще. Запалювання я вже під'єднав під капотом. Получається, ми його можемо ампутувати і засунути сюди. І лишилась кнопка. На кнопку в стандарті йде отака защолочка. Не защолка, а роз'єм. Під'єднуємо мінус з одного боку. Плюс з іншого. І по центру під'єднуємо сигнальний дріт. Кнопка – це в нас комп'ютер. Кнопка буде тут застосована сама нова стаговська. Отак вона виглядає. Для її встановлення треба тут засверлити отвір. Отвір дуже зручно сверлити через оцей патрон. В ньому мала бути підсвітка, але її нема. Тут нема ні проводки на підсвітку, нема нічого. Тобто сверлите вісьмерочку, надіваєте такий кембрик, щоб не заюзати провода, вони не замкнули. І сюди їх той прикурюватель. Їх треба скрутити отаким чином. Да. Щоб вони пройшли. Прикурюватель геть на жигулівський похожий. На кембричок. І він виходить, не перетреться ніде. Буде все добре. Його треба ще попасти тут зверху. Ну, блін, кембрика я, звісно, вибрав впритик. О, єсть. І просто вставляється прикурюватель і треба зрізати цю пластмаску тут обов'язково. Для того, щоб вона не впиралась в кнопку. Вставляємо прикурюватель. В ньому є сліпий шліц, він не буде крутитись. Ну так, і так як жигулівський, закручується гаєчкою. Дуже зручно, швидко і зручно. О, оце в нас стоїть кнопка. Зараз побачите, яка. Кнопка дуже цікава. Зніматись вона буде, бачите, без проблем на роз'ємі. Якщо треба буде виняти обшивку, є роз'єм. Беремо чорний. Щось я ті кнопки завжди ставлю вночі. У мене всі відео вночі буде кнопка. По дню рідко виходить. Чорний, відповідно білий і червоний. Білий з зеленою полоскою, на кнопці він білий просто. Виходить, тут живлення. Плюс-мінус і один канал зв'язку, через який передається вся інформація, що в інтернеті. Тобто ця кнопка вже збудованим комп'ютером маленьким. От є роз'єм. Є роз'ємчик, можна підв'язати ту проводку, щоб вона не тіліпалась десь до цієї загальної, хоча я не знаю. А, тут навіть, бачите, передбачено сюди защелкнути цього пістона, то ми зараз це зробимо. Але спочатку її підв'язуємо знизу. Ось таким чином, максимально, щоб вона була там коротка, скажімо так, і не тіліпакалась. На колісо треба, щоб таки наділось. О! І вже вона не буде шуміти в салоні. Надіваємо на прикурюватель і сюди защелкую. Все, красота, вся проводка на місці. І защелкується ця штука. Включаємо запалювання. А, кнопку зараз не покажу, бо нема живлення на... Стандартна кнопка, до речі, отак виглядає. Бачите, наскільки відрізняється? Це додаткова кнопка така тюняча. І прикручується два болтика тут зверху.
Для того, щоб зняти цю накладку, треба було рычаг нагнути. Рычаг можна перевести в ручному режимі, навіть без акумулятора. Тут виколупується заглушечка, нажимається кнопка і рычаг заводиться туди, куди треба. Зараз його поставив назад. Тут все закріплено. О. Це вціплю потім. Зараз поставлю запобіжник, а покажу вам, як вона світиться, щоб було видно, що раз тебе виходить виколупати заглушечку і рычага обрати. Нажимаємо. О. Знімати його не треба. Надіну запобіжничок. Бачите, як вона виглядає. Блок включався вже для діагностики ОБД протоколів. Виключає підсвіточку. Отак вона виглядає. Отак включається, бачите, моргає. Жде переходу на газ. Так виключає. Тобто вона тут так ненавязчиво стоїть. Гарнюня кнопка. Я вставив похожу Мерседес, там я її врізав. Тут нема можливості так врізати заподлісо, і нема, бо вона тут схована, потреби такої робити. Прикурюватель тут вставляється, без проблем, ніколи не впирається.